Окрім звичних нам новорічних свят, цьогоріч на Дніпрян чекають деякі сюрпризи. 25 грудня на площі героїв майдану пройде святковий концерт із нагоди Різдва Христова, яке вже традиційно відзначають країни заходу. Починаючи з дванадцятої години дня, розпочнуться святкові заходи, які відкриють різноманітні конкурси для дітей. О 15.00 на містян чекає виступ хору: мюзикл Симфонія Різдва та святкові привітання від різних християнських конфесій. Та святкова програма не єдиний подарунок для Дніпрян. У рамках концерту відбудеться і благодійна акція «Поділись різдвом, де кожен бажаючий зможе щось подарувати дітям атовців.